Pe această notă aș încheia cu o întrebare legată de securitatea energetică în regiune. Cum vedeți acest domeniu raportat la situația de acum în Ucraina? На завершення, в контексті того, що говорили, задав би ще одне запитання стосовно енергетичної безпеки, яким ви бачите цю проблему сьогодні в регіоні нашому? Розумієте, що війна, яка йде сьогодні в Україні, вона також є наслідком того, що Україна була за всі роки незалежності енергетично залежною від Російської Федерації, в першу чергу в проблемі постачання газу, який здійснювався монополістом російським «Газпромом» до нашої території. Конборбім де Разбою актуал оперти в саун елемент импортант алой есть фактул к Украина Катаре тот же чешт ультми доузы шичева дан план энергетик а фост сута ла сута депенденте де ливрерили де ресурсы энергетичи саун трок мари масуре а номе один Руси. С допомогою застосування певних корупційних схем щодо поставок газу до України, газ поступово перетворився з економічного важеля впливу, в тому числі і на політичний важель впливу, з допомогою якого Москва здійснювала політичний тиск на Київ. Особливо це відчувалося із зміною влади в Києві, коли до влади приходили демократичні, проєвропейські налаштовані політичні сили, які не бажали мати справу з залежністю в енергетичній сфері від Москви. А часто депенденція енергетика, економіка трептатися трансформат інтрун депенденція політика, сантрун інструмент політик. Ши спільма шака о демонстрарі дестул де конкрет, арфі фактул, каде фіекаре дата, кін ла Україн, Україна авя лок з ким був де путері, віня вла путері гуверни про-окцидентали, про-європейни, де фіекаре дата, авям ca răspuns din partea Rusiei, încă un război energetic, când ni se blocau livrările de gaze sau ni se impuneau noi prețuri, condiții și mai departe. Це добре проглядалося у тих підвищених, я би сказав, вимогах, які висловлювалися до таких урядів. Це проглядалося у суттєвому підвищенні рівня цін і інших аспектах, які було видно неозброєним оком у зв'язку із тими підходами, про які вже говорили. Що кредка, ну, іра нічого коінциденція, коли фіякарі дати, коли авіам астфіл де гуверни, де фіякарі дати, ін паралел, симултан, не creșteau și prețurile pentru energia importată din Rusia, не creșteau și alte pretenții care într-un context mai general, erau ca atare tot un război economic dus de Rusia împotriva Ucrainei. Тому на сьогодні докладено максимум зусиль для того, аби диверсифікувати джерела постачання, в першу чергу, газу до України і в такий спосіб позбутися повної залежності від Росії. Конштентизинд легатура антре чест розбой економік ши розбой де-факто, ін сфершити Україна а нчепут се фака демерсурле нечесарі, ка се диверсифіче сурсели де ліврари а енергії пентру консумул інтерн. Україна також звернулася по допомогу і сприяння до Європейського Союзу щодо спільних умов використання газотранспортної системи, якою ми володіємо. Анумі, де ще Україна с адресат Уніонії Європейне пентру а exploata în comun sistemul sau rețeaua de transport care este de a gazelor sau altor resurse care este astăzi în Ucraina. Adică să fie o operațiune transparentă, să nu se folosească scheme cu corupție și mai departe. Da, сьогодні Україна реформує газотранспортну систему, систему видобування газу в Україні, взагалі всю енергетичну систему, виходячи з тих вимог, які сьогодні продукуються Європейським Союзом, які адаптовані вже десятиліттями в Європі. А номер дячі Україна астазі фінд стадіул де реформарі а сектору енергетик фаче номер пе базі лечелі, пе каре функціонează ачест сектор ін Уніонія Європейна. І в цьому сенсі для нас також є цікавим і досвід, і можливості, які має вже сьогодні Румунія, буде мати в перспективі.
Росії, і ми прагнемо розвивати також двосторонні відносини в цій сфері із нашим сусідом з Румунією. В acest context, pentru noi este foarte interesantă și experiența României, care deja a depășit acest stadiu, cu atât mai mult că în viitor România o să devină un exportator de resurse energetice și, bineînțeles, că noi suntem foarte cointeresați ca țară vecină să colaborăm cu România și în acest domeniu. Doar o scurtă întrebare. Ați identificat sau aveți cunoștință de forme de propagandă rusă în România, mascate sub aparența unor organizații care pretind că fac altceva? Ce bați de voi, există formă propagandă rusească, e în România, e через якихось там, ну, змітам або ще щось? Проглядаються такі факти, особливо це виглядає, ну, я би сказав, штучним, оскільки я добре володію ситуацією тою, яка відбувається і насправді є в Україні, тим, що сьогодні робиться через, робляться спроби через медійні ресурси румунські, вкинути ідею щодо необ'єктивних підходів до мобілізації на тих територіях, де проживають сьогодні етнічні румуни, зокрема в Чернівецькій, Одеській, інших, Закарпатській, інших областях України. Astfel de încercări sunt și sunt destul de vizibile. Cred că cunoașteți încercările de a demonstra că, de exemplu, în Ucraina, procesul de mobilizare a populației active pentru necesitățile armate, ca și cum s-ar face pe criterii etnice. Cred că ați citit în presa română că se vorbea că, de exemplu, în unele zone, să spunem dacă vorbim de Cernăuți, se face mobilizarea având în vedere că sunt oricine alții, dar nu etnici ucraineni. Але коли доходить справа до статистики, то все це випаровується і ті аргументи, які ми приводимо в якості доказів того, що ніякої етнічної підопліки чи інтерпретації тих мобілізаційних процесів, які сьогодні відбуваються в Україні, немає, то статистика якраз працює на користь саме наших аргументів і ці пропагандистські закиди, які сьогодні вприскуються в інформаційний простір, в тому числі в Румунії, вони просто здуваються і не мають логічного завершення. Astfel de încercări, bineînțeles, sunt foarte simplu de demontat, aducând pur și simplu o statistică elementară din ce zone, câți au fost mobilizați și dacă se poate pe criterii etnice, da, care au fost ucraineni, care au fost români, care au fost de alte etnii. Dar nu e vorba de asta, e vorba pur și simplu că sâmburile respective a fost aruncat în spațiu și, bineînțeles, că este ridicat, exploatat de cei care au nevoie. Dacă doriți să adăugați dumneavoastră ceva ce noi nu am atins în acest interviu, sigur, există o structură și o linie, dar poate e un mesaj pe care nu v-am dat noi șansa să-l atingeți. Може, чогось ми вас не запитали, ви б хотіли обов'язково сказати, незалежно від теми. Хочу сказати, оскільки вже третій рік фактично збігає до кінця, як я перебуваю тут в Румунії в якості посла України в Румунії. Da, aș dori să spun, având în vedere că ca atare am deja 3 ani de când sunt la post în București. І я став свідком того, як наші відносини, я маю на увазі українсько-румунські, трансформувалися з відносин таких, я би сказав, нестабільних у відносини добросусідські, які будуються на елементах взаємної довіри, взаємної поваги, поваги до суверенітету, до незалежності, до територіальної цілісності. І переконаний, що ці процеси, які відбулися за останній період, вони заклали ту основу, той фундамент у перспективу наших двосторонніх відносин, які не вдасться зруйнувати будь-якій пропаганді, будь-якій інформаційній війні, яка сьогодні застосовується щодо нас. І це мене сьогодні радує, це вселяє оптимізм щодо перспективи наших двосторонніх відносин. Це і головне для нас. Și în acești 3 ani am fost martorul a aceea cum s-au schimbat relațiile bilaterale, cum s-a schimbat percepția românilor față de Ucraina și a ucrainenilor față de România și totul acesta a fost, să spunem așa, pe fundalul sau în contextul evenimentelor care au avut loc în ultima perioadă în Ucraina. De aceea sper că poziția care a avut-o România în toată această perioadă va fi anume baza, fundalul pe care se vor dezvolta relațiile noastre bilaterale în viitor și aceste speranțe sunt foarte și foarte pozitive.